Олександр і Сергій Білі, батько і син, на початку 2000-х заробляли гроші по далеких світах, щоб вкласти у свою українську землю. Вправно господарюють у Балині на Дунаєвеччині. Помаленьку, крок за кроком, розвивалися. Є плани дуже великі на майбутнє. Зараз в основному ми займаємося рослинництвом, але в нас є вже зараз можливість і плани займатися тваринництвом. В обох за плечима навчання у Балинському училищі. Викладачі, які роками там пропрацювали, мене підготовили як спеціаліста. Щось знав, щось не знав. Наше ціле життя треба вчитися. Мабуть, навчання ПТУ заложило в мене перший кирпичок майбутньої моєї професії. Олександр Андрійович працював головним агрономом району, захистив кандидатську. Сергій, ще будучи учнем ВПУ, отримав президентський грант на наукове дослідження технології вирощування гречки. Я дивлюся, що набуті знання в училищі йому зараз дуже допомагають. Він сам бере і зварочний апарат, і ремонтує. У нас практично працюють всі випускники нашого училища, як трактористами, так і різноробочими. Всі свої жителі нашого села, я ними задоволений, хлопці свою справу розуміють. А це вже нинішні п'яти- і третьокурсники Балинського училища демонструють, на що здатні. Їдуть наші учні Балинського ВПУ 36, в даний момент Брик Олександр. На тракторі Т-150 проходить водіння на нашому автотракторному парку. От зараз ви будете бачити, як він піде через железнодорожний переїзд. Ззаді йде трактор МТЗ-82. Учень Юзвішин Юрій, теж наші. Кращий з кращих, можна сказати. Також йде ЗІЛ-130, це третій курс, який займається по водінню автомобіля. І ззаді йде КАМАЗ, також третій курс. Справляються хлопці, все їм вдається? Ну, я думаю, ви бачите, видно, як вони заїжджають заднім ходом і люблять свою професію. На мою думку, що повинні бути гарні спеціалісти для нашої вільної України. Буде кому працювати на наших полях. Техніка, на якій практикуються балинські учні, постійно оновлюється. Машино-тракторний парк частково за останні роки поповнився 3 одиницями нових тракторів і біля 30 одиниць навісної, причіпної сільськогосподарської техніки. Тобто за декілька останніх років майже на 3 мільйона гривень було закуплено сучасної техніки, яка використовується в сучасному агровиробництві. Закінченням нашої спеціальності діти отримують права відповідної категорії С, це навантажний автомобіль. Також в дипломі йде слюс ремонту автомобілів, розбирання, збирання, ознайомлення з вузлами, неполадки, усунення цих недоліків, в процесі використання і безпосередньо. І так, це все включає в програмі. Наскільки актуальною є ця професія? Ну, професія є актуальна настільки, що кожна людина має вдома свій автомобіль. І щоб зараз, щоб їхати на якийсь автосервіс, ну, багато наших випускників також працюють на автосервісі. Але що їхати на автосервіс, платити кошти, як людина знає, може сама стати зробити. Може заробляти і заощаджувати, так, звичайно. Підготовка фахівців для аграрної галузі в училищі основна, але швейній, кондитерській та іншим справам тут також навчають охочих. Бувають шви в розпресовку з відкритим зрізом обметеним, бувають за пресовку і бувають також шви просто з обметеним зрізом. Так, а це що вийшло? Це у нас вийшла наволочка. Робота виконана якісно. Закріпки зроблені в кінцях швах, швів, і залишається тільки її припрасувати.
За допомогою подачі пари ми виконуємо більш якісне прасування. Як довго треба навчатися, щоб стати гарною швачкою? 3 роки. Сумлінно навчатися, постійно ходити на парі, тоді все буде виходити. Якщо ти працюєш на себе, то можна дуже гарно заробити, гарні кошти. Ми приготували бісквітний торт, зараз закінчуємо його оздоблювати, оздоблюємо власним кремом. Буквально за декілька навчань майстер виробничого навчання буквально навчив вас всього. Для мами, для бабусі вже робив якісь сюрпризи? Так. Солодкі. Солодкі сюрпризи, на жаль, не робив. Робив м'ясні сюрпризи різних, бо ми вивчаємо теорію на перший, другий курс ми вивчаємо повара, а третій ми вивчаємо кухара-кондитера. Буквально за третій курс не встиг просто. Ну, солодкі ще попереду. Солодкі ще попереду. Унікальним додатком до основної програми навчання є зразковий гурток історичної реконструкції. Рівняємо. А ви вже що зможете довірити учневі зробити? Що довіряю? Ну, мене все роблять самі. А багато у вас учнів? 16 чоловік. Має значення, на яку спеціальність вони навчаються? На хто хоче, приходить. Хоч цікавить, цікаємо зброю, хоч цікавить історію, хоч цікавить археологію. А що ти вже сам робив? Робив топорики, робив списи, ножики. Озброєння робив. Скільки тобі часу знадобилося, щоб навчити? Місяць-два. Наш навчальний заклад вже на протязі 65 років за підготовку веде для робітничих кадрів. У нас за цей період склалися відповідні нормальні матеріальна база, технічні забезпечення. В реальних умовах сільськогосподарського виробництва ми проходимо всі ті етапи, які в аудиторіях навчались теоретично, а тоді здійснюємо в умовах сільськогосподарського виробництва. В нашому навчальному закладі в користуванні є 263 гектарів землі, яку обробляємо ми завдяки майстрам виробничого навчання, а також учнів, які навчаються в нашому навчальному закладі. Завдячуючи нашому в реальних умовах, що ми навчаємо, і кваліфікації наших учнів, є можливість їх працевлаштувати на сусідніх господарствах і районі близько 89% наших випускників. Якщо брати в регіоні, то кожний механізатор – це є випускник нашого навчального закладу.